Шановні колеги, сьогодні ми підписуємо угоду про співпрацю між Західноукраїнським національним університетом та професійною асоціацією медіаторів Болгарії. Ця угода дає унікальні можливості як для наших викладачів, так і для наших студентів відкривати нові можливості саме ті знання, що знову. Це буде дієвим документом, який відкриє для вас нові можливості в рамках співпраці з нашим університетом.